А ви уявляєте, що треба вам хоча б за тиждень наперед попередити? Бо я сам особисто борщ варив, пішов з квартири. Ви чому не попереджено? Ми повинні попереджувати за 5 днів і попередили. Де? Кого? В розвішенні по всьому селу об'яви. На магазинах лиш, не по всьому селу. По всьому селу, значить, відпечатано більше 30 об'яв. Можна, будь ласка, покажіть, хай розпечатає нам. Я з собою вчора зірвав з магазину, просто забув. Так, зараз покажу. Попросіть, попереджено управління Міністерства надзвичайних ситуацій, попереджена прокуратура, попереджений сільський голова. Сільський голова мені вчора заперечив, що він без відома, він нічого не знає. Знаєте, коли об'яви повішали? Я вам приведу власників магазинів, які мені підтвердили. Я пройшовся по селу, мені сказали, що вечором, каже, привезли, повішали, а ранком відключили. Я чув вас, я розумію, що на 100% ви не є неправий. Аварійна ситуація, аварійна. Може зимою бути оце всі оці села в один момент відключені. Yes. І назавжди. Микола Степанович, ви добра, розумна і людина, яка прислуховується. Якби ви не були таким, я от шуткувати не буду, я би цей, бо така наглота тепер є всюди, розумієте? Що ще на голову мені хоче стати, коли я йому кажу правду. От я приніс цей борщ. Якби ви мені почали або виганяти, бо повірте, що навіть таке було в мене. Коли мені сказали, пішов вон від, або взагалі матом мені сказали, що йде звідти. Я би, вибачайте, що я так зізнаюсь, правду, я би цей борщ вилив вам на голову. Я цього не роблю. Це теж буде бути не зовсім добре. Агресивність не треба проявляти. Це не агресивність. Це люди повинні наконець-то зрозуміти, що треба рахуватись з усім. Знаєте, мені що мені закидували? От, закидували мені що? У Мукачеві точно там, де Балог жить, не відключать. У Лучках не відключать, бо там живе чалий.